На сцені джаз-фесту, що на стадіоні Поділля, репетицію майбутнього виступу проводить гурт зі Львову «Шоколад». Щоб заграти на джаз-фесті свою програму, колектив приїхав повним складом, розповідає його лідер Ігор Гнидин. Це одні з найулюбленіших наших джазових стандартів і також авторських композицій, які ми присвячуємо любові. І впевнений, що зараз ми всі об'єднаємось разом з хмельничанами в любові до музики. А це гурт Олексія Боголюбова з Києва. Артист каже, привіз на фестиваль новий етноджазовий проєкт. Цей проєкт з'явився після того, як ми поїхали з Києва до Західної України. Проєкт, який об'єднує українську музику з джазом. Це шостий за рахунком джаз-фест Поділля. Його організатори – управління культури і туризму Хмельницької міської ради та Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр, розповідає заступниця начальника управління культури і туризму Світлана Шевченко. На проведення фестивалю використано 1 100 000 гривень міського бюджету. Залучено також кошти наших партнерів. В фестивалі беруть участь 9 колективів з України і зарубіжжя. Зокрема, такою родзинкою цьогорічного фестивалю є участь колективу такої збірної команди з різних країн, які навчаються у місті Базель в Швейцарії. Світлана Шевченко каже, минулого року через пандемію фестиваль відмінили. Не проводили його і онлайн. Організатори вважають, важко передати музику та атмосферу заходу онлайн. У попередні роки джаз-фест проходив на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Цьогоріч локацію змінили на стадіон Поділля. Зробили це для того, аби дотриматися обмежувальних заходів, додає Світлана Шевченко. Стадіон вибраний, тому що, по-перше, тут багато, 6 тисяч посадочних місць має така центральна трибуна, тобто можна людей з дистанцією розсадити. І, по-друге, мені здається, навіть і зручно буде глядачам слухати джаз. Розпочнеться фестиваль сьогодні о 18 годині концертом біг-бенд Національного президентського оркестру. Триватиме джаз-фест Поділля 3 дні. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Світлана Крендовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.